Центр міста був заповнений різноманітними виставками і ярмарками. На початку 100-метрівки розмістили інсталяцію «Живописний куб». Також були виставки, які несли не лише розважальний характер, а й пізнавальний. До прикладу, музей історії міста представив фотографії, які відображали його розвиток. Відтак можна було побачити Хмельницький з висоти пташиного польоту, починаючи з 1800 року. Ось план Проскурова багатьох років, починаючи ще десь від 1800 року і до нашого часу, як з гори пташиного польоту виглядало наше місто. Ну і, звичайно, невеличкий куточок, історичний такий із фото будівель міста Проскурова. Впродовж дня у центрі міста можна було купити вишиванку на будь-який смак. Ще більший асортимент представили картини, глечики, ручні прикраси, вироби з дерева. Біля самого кінотеатру Шевченка розташували величезний стенд «Я люблю Хмельницький», де кожен міг залишити своє побажання для міста та його мешканців. Учні художніх шкіл створили вуличний колаж, який сягав 5 метрів. Прийшла з класом помалювати, тут так класно. Ми малюємо сім'ю козацьку, козака, дівчину, дітей. Наш Хмельницький, прапори, все таке. Я особисто малюю козака. З нагоди відзначення 586-ї річниці до міста завітав представник Парламентської ради Асамблеї Європи. Він вручив почесний прапор Ради Європи місцевій владі. На думку європейських гостей, місто рухається в напрямку євроінтеграції та економічного розвитку. Дякую і з визнанням я вручаю цей прапор Європейської ради. Традиційно зі сцени отримали нагороди бізнесмени, волонтери, видатні діячі та митці, бо зробили вагомий внесок у розвиток міста. Також цього року звання почесного громадянина Хмельницького отримала 4 людей, 2 посмертно. Велика честь для нас це. Я дуже дякую всім містянам і керівництву, що вони так відзначили мого сина. Дякую вам. За військові подвиги у Іловайському котлі був відзначений Ігор Гордійчук. На жаль, він не зміг особисто приїхати за нагородою та зв'язався з містянами по скайпу. Мені довелось змінити багато гарнізонів і в нас, в нашій державі, в Україні, і за кордоном. І я скажу чесно, відверто, я не бачив таких добрих, порядних, щирих людей і таких завзятих захисників рідної землі, як хмельничани. Усі задумані локації працювали згідно графіку. Кожен присутній мав можливість знайти собі розвагу до смаку. Щасливий від того, що усі локації працюють згідно графіків, щасливий від того, що люди висловлюють свою подяку. І ми бачимо зараз, відбувається саундчек онуки, і вже бачимо, який наплив, яка цікавість до вечірнього концерту. Я собі можу уявити, що буде робитися ввечері, коли це буде вже, власне, безпосередньо виступ. Оксана Медведєва, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».